хробак замість начинки. Сьогодні у соціальній мережі з'явилася інформація про те, що у їдальні одного з ліцеїв Рівного школярі виявили личинку у випічці. Ця новина неабияк сколихнула соціальні мережі обласного центру. Інформацію швидко поширили серед підписників. Цим годують дітей. Личинки живуть у випічці в шкільній їдальні. Фото скинули учні обласного наукового ліцею. Треш. Куди дивиться керівництво закладу та кухарі? Як розповідає директорка закладу освіти Наталія Сосюк, ситуація, що склалася, не їхня провина. Додає, раніше подібних випадків ніколи не було, адже у їдальні регулярно проводяться санітарні перевірки. Їдальня наша булочок не пече, це не передбачено постановою 305 і абсолютно до нас там ніяких питань. Все у нас відповідно до ХАСПу, все у нас як треба, працюють чисто, перевіряють, миють, дезінфікують. Ці продукти свіжі, все марковане, все перевірене, все відповідає стандартам, нормам, тому що ми за цим стежимо. Дякувати Богу за стільки часу, за стільки років, у нас все добре, ніяких отруєнь, ніяких скарг, щось такого. За словами Наталії Сосюк, випічку закуповує батьківський комітет, оскільки діти виявили бажання харчуватися додатково. Відтак купують усе у відомого рівненського ФОПа. Це батьківський комітет діткам, які з міста, вони самостійно купляють їх і привозять, і роздають, щоб дітям хочеться щось такого, ну, більше поїсти. І це їхнє право, право батьків дати цю булочку. Батьки мають повне право звернутися до ФОП «Байдан», кого вони купляють. І це питання з'ясувати. Голова батьківського комітету Рівненського обласного ліцею Катерина Самардак пояснює, продукцію закуповують у цього постачальника уже близько року. Додає, раніше подібних скарг не було. Ми ці булочки замовляли давно, я кажу, ще в минулому році, навіть коли я не була головою. Моя дочка навчалася, і ми це організовували через батьківський фонд. Накладні отримували булочки, здійснювали оплату за рахунок коштів батьківського фонду, які ми збирали. Катерина Сабарда каже, працювати з цим підприємством надалі не збираються. Більше замовляти булочки ми цього фізичного цього підприємця не будемо, швидше за все ми взагалі від них відмовимося. Аби дізнатися, як до випічки, яку щодня їдять діти, потрапила личинка, ми намагалися зв'язатися із підприємцем, у якого їх закуповують. Втім, на телефоні дзвінки він не відповідає. Тобто не обслуговується. Тож, чи це перший і єдиний випадок такої начинки у випічці підприємця і до яких іще шкіл він постачав свою продукцію із сюрпризом, залишається лише здогадуватися. Марія Степанчук, Вікторія Петренко, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.